Рецепт тушкованого кролика в сметані, м'ясо якого просто тане в роті. М'ясо я замочила на 3 години в підсоленій воді. Водичку злила, солю та додаю спеції за смаком. Мене до м'яса. Залишаю м'ясо замаринуватися десь на годину. Обвалюю кожний шматочок у борошню та обсмажую на пательні. Обсмажую не до готовності, а тільки що була апетитна скориночка. А поки м'ясо смажиться, я почистила і порізала на півкільця 2 великі цибулини. Перекладаю м'ясо в казан і на цій же олії смажу цибулю. Тушковану цибулю перекладаю до м'яса і заливаю окроп. Додаю сметану 5-6 столових ложок та ставлю варитися на повільному вогні десь 40 хвилин. Пройшло 40 хвилин, я додаю часник, додаю лавровий лист, куштую, якщо не вистачає солі та спеції, ще додаю та тушу ще 40 хвилин. М'ясо кролика – це дієтичне м'ясо, воно підійде до любого гарніру. Смачного!